Всім привіт! Сьогодні розпаковую дві посилочки від НБУ. Посилки прийшли рівно через 2 тижні з дня замовлення. Тут у нас монети придбані на День Незалежності України. Це срібна монетка. І тут у нас Нейзельбер. Монета вставлена як попало. Це у нас монети з назвою «Сміливість бути» – юан. Ось така монетка – герб України на лезі ножа. В сувенірній упаковці. І тут у нас срібна монета. Як вона щільно втиснута, не хоче вийматись. Дуже блискуча, дзеркальна монета. На реверсі позолочена зірка. А аверс як дзеркало, на тлі якого ніж. І друга посилочка. Тут у нас також монета в Нейзельбері. І знову вставлена боком. І друга монета срібна. До речі, всі капсули з потертостями по центру. Цікаво, це їх автоматом фасують по капсулах чи вручну? Мабуть, автоматом і якось капсули всі потерті. Знаю, що не тільки нам ці монети приїхали в потертих капсулах. А як у вас з цим? Давайте глянемо номери сертифікатів. Тут у нас 1448. І другий сертифікат 607. Хотілося б якийсь цікавий номер, там 3 сімірки, наприклад, але що є, то є. Ну нічого, монети цікаві, символічні, мені дуже подобаються. Скоро зроблю огляд, слідкуйте за відео на каналі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.